Нас учать, влада – це жорстка ієрархія. На її верхівку потрапляють лише завдяки унікальним здібностям. Але у кого їх більше? У правителів чи у їх загадкових помічників, про яких мало що і мало кому відомо? Поруч із імператорами, диктаторами, президентами завжди були провидці, астрологи та екстрасенси. Були і є. Але лідер країни ніколи не зізнається, що кожен свій крок він звіряє із чаклуном. Хто ж ці люди? Шахраї? Магічне підґрунтя престолу чи режисери театру ляльок, якому президенти та прем'єр-міністри – лише маріонетки? Магія. Дар світлих сил чи темного потойпіччя? Подібними запитаннями ніколи не переймалися ті, хто мав або дуже хотів мати безмежну владу. У середині 20-го століття керувати Канадою допомагали духовиці. Про це розповідав у приватній бесіді американському президенту Теодору Рузвельту канадський прем'єр-міністр Вільям Кінг. За його словами, на спіритичних сеансах до нього приходили духи Леонардо да Вінчі та Луї Пастера. Із ними радився можновладець у скрутних для держави обставинах та у важкі моменти свого життя. Уже на початку 21-го століття у президента Франції Жака Ширака теж були екзотичні радники – сенегальський чаклун Мансур та провидець Мустафа Діабі з Кот-Дівуару. А скромний поріг Мольфара Нечая, який загинув від рук релігійного фанатика, оббивала практично вся політична українська еліта. Звідки такий альянс влади та магії? Невже тим, хто посідає можновладні престоли та наділені, здавалося б, безмежними можливостями, необхідні ще й магічні милиці? Без сумнівів, деяким можновладцям було і є чого боятися з боку своїх народів. Але не виключено, що на магічну голку їх підсадило власне невігластво. 1792 рік. Щойно скінчилася битва під Вальмі між прусським та французьким військом. Здавалося, дорога на революційний Париж відкрита. Король Фрідрих Вільгельм II влаштував бенкет на честь перемоги. Під час святкування до монарха підходить невідомий чоловік. Він прошепотів королю пароль містичного ордену розенкрейцерів, до якого належав Фрідрих Вільгельм. У одній з потаємних кімнат замку королю при свічках була влаштована зустріч із привидом його дядька Фрідріха Великого. Дух закликав племінника відмовитися від наступу на Париж. І наступного дня військо відступило. Король і гадки не мав, що роль привида блискуче зіграв запрошений актор. У підсумку, забобони монарха та фейковий спіритичний сеанс врятували революційну Францію від навали. Геній Наполеона ніхто не ставив і не ставить під сумнів. До того ж, імператор був покровителем наук та просвітництва. Але війну 1812 року Наполеон програв через ворожку. Її ім'я Марія Ленорман. Саме вона передбачила революцію у Франції, страту короля та королеви, а потім і їхніх катів – Робеспьєра, Марата та багатьох інших. Революціонери за подібні пророцтва ледве не відправили провидицю на гільйотину. Та їй пощастило. У 1794 році до салону Марії Ленорман прийшли дві подруги. Одній з них провидиця повідомила – через 8 років вона стане імператрицею. Жозефіна Богарне, майбутня дружина Наполеона, прийняла ворожку за божевільну. Але у 1804 році на її голову таки одягли корону імператриці Франції. Після чого, незважаючи на помилку у 2 роки, авторитет Марії Ленорман при дворі Наполеона став беззаперечним. Во всі времена були люди, які вміли підключатися к інформаційному полю землі. Будь то жреці или любой другой пророк. Для него не важно было, какой инструмент его настраивал на считку информации. То ли карты, то ли камни, то ли медитация. Да? Для Ленорман это были карты. И она
через карты, как через антенну, подключалась к информации и считывала информацию. Але карти не завжди допомагали зчитувати достовірну інформацію. Ленорман схибила, коли порадила французькому імператору напасти на Росію саме влітку 1812-го. Історики запевняють, що літній наступ і є головна причина поразки непереможної до того французької армії. Чому ж Марія Ленорман помилилася? Згідно одної з версій, ворожку завербували спецслужби антинаполеонівської коаліції. Адже після поразки Наполеона її салон охоче відвідували англійські, пруські та російські дипломати. Померла ця жінка у славі та багатстві, а ім'я її увійшло в історію завдяки картам, засобу її особистої магії. В будь-якому разі, тобто в сучасному світі магії не лишилося. Це всі аферисти. Да? Аферисти в церквах, в усіх церквах, розумієте? Сучасна наука розбила всі їхні уявлення про світ вщент. Просто пожалкувала знищувати до кінця і дозволила існувати цим а-ля магам. У період із 70-го по 80-й роки минулого століття Ванга щороку приймала понад 100 тисяч людей. Її пророцтва започаткували успішний розвідувальний проєкт під виглядом туристичного. Болгарськими чиновниками навіть була встановлена такса. Консультація у державного службовця Вангелії Гуштерової коштувала від 25 до 50 доларів. За офіційними даними, провидиця поповнила скарбницю Болгарії майже на 100 мільйонів доларів. Не виключено, що про минуле своїх VIP-клієнтів провидиця дізнавалася від спецслужб, а не від вищих сил. Існує інформація, що на проєкт Ванга працювали сотні таксистів та співробітників готелів, які безпосередньо збирали оперативну інформацію для провидиці. Натомість прихильники Великої Сліпої запевняють, що вона була лише заручницею. Її использовали. Использовали і комуністи, использовали і масони місцеві. Поэтому я лично на Вангу смотрю не як на чоловіка, который был пророком, а как на существо глубоко несчастное, которое прожило довольно тяжелую жизнь и по которой все походили грязными сапогами. Чимало випадків, коли можновладці, які ігнорували поради віщунів, фактично підписували собі смертний вирок. Яскравий приклад – Юлій Цезар. Римський жрець Вестицій попереджав його не йти до Сенату 15 березня. Але диктатор проігнорував застереження. І саме цього дня загинув від 23 кинджалів заколотників. Григорій Распутін на колінах просив Миколу ІІ не починати війну проти Німеччини у 1914 році. Адже у його видіннях наслідком цього конфлікту була кривава революція. Імператор не прислухався. Відчуваючи наближення смерті, Распутін попереджав: якщо він загине, царський трон не встоїть і 3 місяців. 30 грудня 1916 року його було вбито. І попри глузування вбивць, за 3 місяці Микола ІІ зрікся престолу. Індіра Ганді була підступно вбита власними охоронцями у жовтні 1984 року. Хоча екстрасенси за тиждень попереджали прем'єр-міністра Індії про замах.